У зв'язку з загоранням торфовищ в області розгорнуто 47 пунктів спостереження за екологічним станом повітря. 5 результатів із 42 на сьогодні перевищують, це якраз на території міста Хмельницького, перевищують показники гранично допустимих концентрацій. Тобто це не перевищення, яке буде, скажімо так, значне. Ми вважаємо, згідно показників, це перевищення йде незначне, але воно реєструється. Через високий вміст в повітрі двооксиду сірки – це безбарвний газ зі специфічним запахом. Лікарі радять обмежити час перебування на вулиці та дотримуватися простих рекомендацій, аби не погіршився стан здоров'я. Обмеження перебування на повітрі, особливо це стосується в ранішній час і в період спекотний. Це стосується рекомендацій в першу чергу для дітей. При посиленні димової завіси бажано збільшити кратність вологоприбирання в приміщеннях, по можливості завішати двірні отвори, віконні отвори вологими ганчірками. А ще збільшити споживання рідини, зокрема кисломолочних напоїв, та уникати потрапляння під дощ. Якщо вберегтись від опадів не вдалося, прийміть душ. А продукцію з місцевих городів та найближчих дачних масивів все-таки рекомендують перевірити. Якщо на городині виявлений якийсь нальот, якась сажа, і виникають питання щодо якості цієї продукції, доброякісності цієї продукції, то бажано звертатися до місцевих органів, територіальних органів Держсанепідслужби для проведення відповідних лабораторних досліджень. Якщо ж ви відчули симптоми погіршення самопочуття, задишку, кашель, важке дихання, зверніться до лікаря.